Зранку, без 15:06, у нас вже були вибухи, у нас вже були літаки. Але було прийнято рішення, не знаю, чомусь так вперто, що ми залишаємося вдома. А уже 25-го ми прокинулись з тим, що в мене через будинок стояв БТР-танк і 14 орків жило. Оперативники заарештували. Двоє дітей і батько після операції, для них це не був прикладом, не було показово. Тоді кльок на голову. Ну, поїхали. Тоді я не сприймала це як тортури. Я думаю, а дитині 13, як їй без мами бути? Знов-таки кульок додому. Ми з батьком перші пішли на нашу центральну вулицю, бо почули, що наші хлопці їдуть. Це не передати ці емоції. Рік ми пропрацювали з таким свіжою раною, да, людей. А зараз пішли люди, які повертаються з-за кордону. В них стан ще гірший, ніж тих людей, які пережили тут окупацію. Бачити в екрані – це одне, а приїхати і побачити свою зруйновану домівку – до нас багато ВПО приїжджає. Для них ми як соломинка, щоб побачити те, що впереді в них є життя. У нас є також навіть просвітницька така зустріч з людьми, де ми ознайомлюємо з специфікою спілкування з їхніми рідними, які повертаються з передової. Тому що вони відправляли рік назад, чи більше року, чи півроку, і вважають, що батько, син, чоловік, брат, чи сестра, мати повертаються такі самі. І оці моменти ми прояснюємо, як, що. Це не та сама людина повернулася, що інакше треба підхід. Самі, як то кажуть, тяжкі випадки – це коли підлітки, на жаль. І тим паче, коли переживають діти свої проблеми самі. А ще страшніше, коли в сім'ї нема підтримки. Кожна історія, вона, звісно, це як маленький світ, і його треба перенести, пережити. Стараємося, щоб трагічні історії не пропускати через себе, але, звісно, є трагічні історії, які дуже важко відпустити, тому що це історії пов'язані з наслідками окупації. Ця робота, вона надихає, це приносить задоволення і дає наснаги рухатись далі. Ти зміг дійсно щось зробити добре і комусь допомогти.